Вирішили ми почати новий проєкт. Я сподіваюся, що цікаво буде не тільки нам, а й вам теж, бо нам здається, що нам є що вам сказати. Ідея така: ми будемо збирати топові, як нам здається, теми інформаційні на тижні, і будемо їх в цій студії обговорювати між собою, Олексій Меркулов та Анастасія Мусатенко. Привіт-привіт. І до нас будуть приходити гості. Сьогодні теж буде... Чекаємо. Сьогодні теж чекаємо, так. Да. Сподіваємося, що буде. Отже, Олексію, як так сталося, що ви сіли проти мене і захотіли говорити більше з глядачем і вийшли з формату традиційного сюжету, в якому ви дока? Пані Анастасія, слухай, такий був тиждень, що дуже багато було новин, особливо мене, як то кажуть, вибили з колії. Це спостереження за журналістами, що не можна було пропустити. Плюс такий формат, він вже давно готувався, і ми щось не могли, а тут такі події, що треба їх не просто висвітлити, як ми робимо в сюжеті, так, а поглибити якось, можливо, розказати, хто щось не знає. Да? Згодна з тобою, власне, те саме відчуваю, але все-таки повернутися я би хотіла до іншої теми, до, блін, реалій, в яких ми живемо. Я про обстріл 23 січня. Не знаю, ми вже не ходимо ховатися на перший поверх там, чи в укриття, ми просто йдемо там, де є дві стіни, або там, де немає вікна. Але потім, коли читаєш після цього обстрілу його наслідки, треба приводити себе до тями з кожним разом. Наприклад, мені стає це все складніше емоційно. Тобто раніше я могла, там, ми посиділи, зібрались, пішла на роботу, а зараз це супер зусилля зібрати себе після цього докупи. Ну, мабуть, все-таки виснажується кукушенька. На сьогодні, наскільки я знаю, вже 8 загиблих. І... Наскільки я знаю, більше. Більше? Так, да, і майже 100 постраждалих. Ну, так. Це Київ, Харківщина, так. Павлоград, це страх, ну, і Господній. Херсонщина. Але так. Я сьогодні що хотіла сказати. Є такий журналіст, шоумен, наш колега Юрій Кошмарченко. Я давно на нього підписана в Фейсбуці, бо він класно пише. Розумна людина і цікаво викладає свої міркування. І цього, до речі, писав російською до війни, а зараз пости україномовні, і така класна українська, я прямо захоплююсь. Так от, що він, про що він розмірковує? Він показав в себе на сторінці, і зараз, можливо, нам допоможуть і покажуть теж, як виглядають населені пункти поблизу аеродромів, які ми вже тепер знаємо з Ванька, з моніторинга, з яких злітають ці падлюки. Це Саваслейка, Оленя і так далі. І от, значить, він знайшов десь фото. Оце отак виглядають оті села. А там вже хтось, бачиш, надивився новини і вже, да, які є поруч з тими аеродромами. І про що розмірковує Юрій? Що вони живуть, вони навіть це бачать, вони живуть в таких суперзачуханих умовах і тішаться тому, що оці ракети злітають і летять на нашу державу вбивати. І при цьому не відчувають, що їх дурять, блін. І не відчувають, що вони живуть оце, ну, в такому... Срачі. Ну, не знаю, чи це слово можна в нашій програмі казати, але да. І от що він каже. Загалом за майже 2 роки Російська Федерація запустила по Україні майже 4000 шахетів і близько 7500 ракет. Це величезні гроші, розмірковує він. І він каже, що от вони піднімають голову, це я зараз його цитую, і чують гул ракети вартістю в нову школу для райцентру. І ця ракета несе 1,5 тонни вибухівки, щоб побити людей, які нічого їм не зробило. Однак вони дивляться уверх і з гордістю думають, ура, от це ми всьому міру показали славу Росії. От у мене це десь перекликається, тому що до якогось моменту часу я ще думала, що в цьому всьому винна одна людина. Потім я думала, ну ясна річ, там одна і ще десяток, ну добре, ще сотня. А всі інші просто обдурені, недозрозуміли, зараз вони зрозуміють. І сьогодні я думаю так само, як і Юрій, що вони настільки викривлені мізки мають, що очевидно, це на багато поколінь вперед така біль, що вони живуть... Маємо таку біль у вигляді такого сусіда, що вони живуть самі в суперзачуханих умовах, піднімають голову, бачать цю ракету і радіють тому, що вона летить вбивати людей, які їм нічого не зробили. Ну, кричати гойдам мізків не треба, да, багато, тому вони так і роблять. Далі, якщо паркан, який ти бачиш, що там всередині, а що там в мізках, то сама розумієш. І що там злітає, вони ж
ти можеш побачити по коментарях, да, що вони пишуть, що тішуться, ура і так далі, а потім кричать: я не хочу уїжджати з Криму, я не хочу уїжджати. Да? Ну, припинила спілкування з тими друзями, яких знала звідти, які тут провели дитинство, тут здобули освіту, потім поїхали туди, і коли почалась війна, якісь неоднозначні такі транслювали мені ідеї, припинила спілкування, бо відчуваю, що я не маю потенціалу. Ну, у мене друзів там немає, не було, а от родичі були. І вони ще до повномасштабного, да, ще тоді, вони вже були неадекватні, тому що вони от хотіли історичну справедливість. Якщо ми пораємось, яка історична справедливість, то ще хто кому ще які землі повинен віддати. До речі, Зеленський вже порився. Да, молодець. Указом. Але це я сьогодні ще одну тему хочу обговорити з тобою про те, що говорить наш президент. Наприклад, про те, що він наразі не бачить потреби мобілізовувати 500 000 людей на війну. Хоча такі думки звучали на початку року від командування військом, що ці люди потрібні, бо потрібна і мобілізація, і поповнення війська, і так далі. Ти слідкуєш за цим? Слідкую, звичайно, але мені тут дуже цікаво, знаєш, що був запит, а потім уряд, скільки було, ти бачила, скільки розмовляли, скільки було в соціальних мережах всього, що уряд все ж таки, він думає, тому що ресурс, людський ресурс, як пан Зеленський казав, що головне – це життя людини. Да? Так, він каже, ресурс – це гроші, так? І економічні. І економічні, так. Читаю, у нас 41 мільярд доларів дра в бюджеті. Читаю відгуки в коментарях про ці висловлювання президента, і вони, як на моє здивування, були не в його підтримку. Тобто люди все-таки розуміють, що потрібно військо поповнювати вояками, але там говориться про те, що вони мають бути підготовлені і так далі. Ну, власне, наскільки я пам'ятаю, не йшлося про те, що має бути одномоментно мобілізовано там 500 тисяч людей. Що мене в цій ситуації дискомфортить дуже сильно? Що різняться позиції керівників держави на рахунок цього питання? Тобто, хочеться якоїсь уніфікованої думки, як тобі сказати, нехай би дорослі домовилися і вже транслювали одну ідею, як... Формат ізраїльського уряду, правильно? Ну, так, можливо. Коли це просто ядро зробилось. Так, можливо, так. Для того, щоб не вводити соціум в таку деструкцію, коли ми починаємо ділитися на сегменти і думати по-різному і так далі. Щоб нам давали все-таки інструкцію в таких аспектах якусь єдину. Ну, так мені здається. А ще це гідність при роботі ТЦК. Тому що бачимо відео з Одеси, да. Це просто якась ганьба. Тому що повинен бути механізм, який показує людині, що будуть такі умови, в тебе буде оце, ти будеш отам. І тримаєш оце. Цього нема, просто відкриваються двері маршрутки чи трамваю. От ти знаєш, і витаскують. У психологів є така ідея, що ти дітям до певного віку маєш давати чітку схему того, що і як відбувається в якихось там ключових рішеннях. Там не може бути люфта. Батько і мати мають думати однаково, і всі інші там значущі дорослі. От, ну, я провожу такі паралелі зі зрозумілих причин, тому що я мама, да, передовсім на сьогодні. Ну от, і от у мене десь така сама асоціація тут. Для того, щоб не було деструкції, треба мати одну думку, чітку, сформовану, обговорену, обраховану економічно в тому числі. І тоді не буде такого ставлення, очевидно, до ТЦК, до взагалі самої ідеї йти у військо і так далі. Тому що коли оцей роздрай, може брати людей зараз стільки, а може цих, а може тільки цих, то тоді це викликає гойдалку. І сама цифра, вона така... А ще журналісти люблять же ж теж тему підняти, хайпанути, заголовочок і так далі. Про журналістів будемо говорити зараз. Супер. Я знаю, про що ти. Льош, про Бігус. Не могла я не поділитися своїми враженнями з тобою і з глядачами. Мені цікаві і твої ідеї з цього приводу. Я знаю, що ти знаєш, і всі знають, але все одно коротенько я хочу нагадати, що було. Тижнів два вже в медіа обговорюють Бігус, журналісти якого, хоча сам редактор каже, що журналістів там не було, там був тільки більше технічний персонал. Так, вибачте, переб'ю, вже завелась, та наша колега вже
підходить. Наша пані колега Оксана вже підходить. Привіт, привіт. З нами сьогодні про Бігус, про журналістику і про все, що дотично до теми, поговорить і Оксана Гуцалюк, яка вже прийшла до нас. Вітаю вас. Вітаємо і ми вас. Оксана Гуцалюк очолює газету «Народне слово», має великий досвід журналістиці. Колись була для мене взірцем, коли я тільки починала і боялась в її присутності на прес-конференції задати комусь питання. Я боялась, страшне. Оксана почує, Гіна Рибченко почує, Боже, вони ж будуть думати про мене, що я. Тепер буде можливість задати, да, наразі. А тепер я у Оксани щось спитаю. Ну, перш ніж у Оксани спитаю, я все-таки закінчу якісь позиції ключові. Ну, може, є люди, які про Бігус не чули, да? В чому суть? Є таке видавництво, навіть це не видавництво, це ціла група, бо там є і громадські навіть організації. Я дослідила питання, бо раніше я про це не знала. Я думала, що вони займаються тільки розслідуваннями, але й освітні проекти вони мають. І багато чого. Але в послужному списку цих журналістів, цієї медійної групи, є розслідування про фактично перших осіб держави, які призводили до позбавлення посади. Ну, розкрадання це робили ті, кого досліджували, ймовірно, да, ці журналісти. Але люди позбувалися значимих посад через те, що журналісти Бігуса те чи інше оприлюднювали про цих людей. Так от, самі журналісти, але наполягаю на тому, що редактор каже, журналістів там не було, потрапили в кадр, коли там вони... Там оператори були, да? Оператор СММ, був, СММ-ник, водій, да. Коли вони мали вечірку корпоративно-новорічний, і там нібито, як люблять правоохоронці казати, речовина схожа на... Люди схожі на... Люди схожі на журналістів, да, вживали речовини схожі на наркотики. І про це всі говорять. Моя перша була реакція, блін, яке розчарування. А коли я стала вникати в тему більше, коли почало більше з'являтися інформації, то моя позиція стала зміщуватися на тему, чекайте, були порушені їхні права, очевидно, більше, ніж вони порушили адміністративний кодекс, тому що там, по-моєму, на кримінал нічого не натягнулося. От мені цікаві ще ваші думки, ну і далі будемо вже тему розвивати. Ну, ви дивились взагалі це відео? Звичайно. Ти мені скинула його, і ти сказав, що це просто пипець. Я пам'ятаю, як це було, а я тобі сказав, що це... Хто ж так знімає, да? Ми вже знаємо, хто так знімає. Це ж все ненормально. Тепер кажуть, власне, в чому прецедент? Тому що є думка, що це знімали фахівці, люди, які вміють вести слідкування за іншими людьми, і роблять це зазвичай на користь держави. І більше того, протягом року. І більше менше, того, протягом року. І хто перший оприлюднив, так, телеграм-канали, які були, от, робили матеріали. Давайте почнемо про владні, з першої позиції. Так. Журналіст може, журналіст-розслідувач може порушувати закон, і при цьому чи впливає це на ваше ставлення до його професійної діяльності? Ну, у даному випадку, як і у всіх інших випадках, я вважаю, що, як кажуть, є журналісти, а є люди, так? Ну, у даному випадку і у всіх інших це, м'яко кажучи, не дуже вірна позиція, тому що усі громадяни країни, в якій вони живуть, мають дотримуватися законів, за якими вони живуть. Тобто розслідувач, чи ти, чи олень на парковці, чи хто ти ще, чи розводиш, чи зраджуєш дружині, чи, ну, але це не дуже порушує закони держави. На жаль, держави, на жаль, не карається. Але ти маєш дотримуватися цих законів і їх не порушувати. Якщо ти все-таки припустився порушень, то ти маєш відповідати, чи будь ти розслідувач, чи будь ти президент, чи будь ти... Це зрозуміло. Тут інша сторона, да, це порушення приватного простору. Так, але я скажу, цю тему можна крутити з кількох боків, звичайно. Що, власне, і відбувається останні два тижні. У мене питання ось яке до вас. Чи це вплинуло на ваше ставлення до розслідувань, оприлюднених раніше цією групою журналістською? Тобто ви таки подивилися це відео, почитали те, там, чи переписку послухали, чи телефонні розмови телефонні послухали, розмови про так. Там, а мені візьми 2 грама, ого, 2 грама – це багато і так далі. Це щось новеньке там є, да, давай мені новенького. Ну, ну, для, таке, для певної... Чи вплинуло це на ваше сприйняття їх роботи? Це дискредитувало їх роботу, от у ваших очах. Слухай, можна я скажу, да, пані Оксана? А, дивись, наскільки я знаю нашу кухню, ну, я, да, журналіст, що люди, які там були, вони до самого продакшену, ну,
причетні по мінімуму. Да? От ми знаємо, що є редактори, журналісти, там, можливо, тобто якісь продюсери. Да, це технічні персонали. Тобто, щоб вони не робили, вони не могли якось впливати на от, на оце. От, да? А якби ти довідався, що журналісти теж там були, це би вплинуло на те? Слухай, ну це як, знаєш, думати щось, аби було, то давай виходити з того, що ми маємо. Да? Да. Тобто я не бачу в цьому нічого, окрім порушення приватного життя. Ну, знову ж таки, якщо б наша аудиторія, да, знала, що на наших журналістських кухнях відбувається, то, мабуть, авторитетних би ЗМІ, які б мали там довіру і авторитет, якщо з цього критерію походити, то не залишилося б. Це особиста, власне кажучи, особиста справа кожного, чим займатися поза робочий час. Скажімо, ну, я так десь думаю так само, як і ви. Я так і знову само ж думаю, таки, як якщо ви порівнювати, да, люди-журналісти чи не люди, да, ми казали про законослухняність, це з одного боку, а з другого боку постулат про порпання в брудній білизні ніхто не скасовував. Знаєте, що би вплинуло на мене? Якби були оприлюднені, підтверджені дані про те, що ці люди, які зображені там на відео, і чиї перемовини тепер вже вся країна послухала телефонні розмови, причетні до корупційних якихось речей, тобто рівнозначних тим, які вони викривають, тоді би це вплинуло на мене. Заангажованість якась, да? Заангажованість, це перше. Це і друге, точно. Ви засуджуєте, ви хочете притягти до відповідальності інших за такі дії, а самі симетричні здійснюєте такі, порушення. От тоді б, мабуть, це вплинуло на мене більше. Хоч, звісно, хотілося би, ну, більшої чистоти, етики, але то вже інше питання. Оксана, знаєте, чого вас покликали? Не тільки через те, що ви розумна людина загалом, а ще через те, що нам є що згадати. А, я ще й досвідчена, я зрозуміла. Досвідчена, да. А ми це протитрувати, якщо можна. Ми буде, разом да з вами досвідчені вже. Я до того, що ми давненько вже займаємося цією справою на теренах регіону, і нам є що згадати. Я, наприклад, про журналістику зразка 2004 року. Я чого зараз кажу саме про цей період часу? Тому що наразі йдеться про звинувачення влади, силовиків, які втручаються в діяльність медіа, саме що стосується Бігуса. А ми пам'ятаємо зоопарк, наприклад, на площі центральній міста Кіровограда тоді, коли мав приїхати опозиційний кандидат тоді на посаду президентську, і на площі Льоша, не знаю цього, тому що він з Краматорська, і на площі в Кропивницькому, пам'ятаєте, стояв зоопарк. Я намагалася взяти інтерв'ю директора зоопарка, він його не дав, інтерв'ю давали тільки, хто там тигри, які ходили туди-сюди. Стоп, зоопарк – це не в лапках? Ні, це абсолютно реальна історія. Але це ще півбіди. Були серйозніші штуки, ну, правда, не було на доведено площі, на тій же площі, не було доведено, що до цього причетні правоохоронці тодішні, але ми мали прецеденти побиття журналістів. Які ваші так спогади про цей час? Ну, якщо говорити взагалі, то мені здається, що ось ця вся ситуація з медіа, зі свободою слова з 2004, тобто за 20 років, вона пройшла траєкторію руху як йо-йо. От тоді, скажімо, було зажато в негатив, я маю на увазі, да, утиски і таке інше. Тобто оця вервичка натягнулася. Тоді пішов поступальний шлях в діаметрально інший бік. Тобто, ну, свобода слова, ситуація була, ну, наближена до ідеальної, я вважаю, у тому ж через 10 років вона стала майже наближеною до ідеальної. І тоді в певний момент почався, через кілька років почався знову, на жаль, зворотній відкат. Але ми досі не знаємо, до якої точки це буде відтягнуто і коли піде рух назад. Отут сказати, знаєте, що сказати для мене, на жаль, не можна. Так. Що для мене стає маркером меншої свободи слова на сьогодні? Те, що відбувається централізація ухвалення рішень. Якщо раніше державні служби і відомства мали на місці своїх пресаташе, які тут же тобі могли дати, ну тут же це умовно, да, там година, друга або завтра коментар, то сьогодні часто окремі служби і відомства кажуть, слухай, у нас змінилась ситуація, ми тепер маємо погодження отримати зверху. Усі посилаються на те, що це через війну. Можливо,
я не настільки експерт, там, щоб казати, та, ну, типу, це видумка. Можливо. Тепер тільки питання, як буде, коли війна закінчиться? Чи так само ці структури залишаться закритими? Ось я про це переживаю, що сьогодні відбувається зміна, вона має пояснення, щоб вона не застигла в цій формі, як вона сьогодні є. Але з іншого боку, є тенденція, ані час, ані технології не стоять на місці. І ті ж самі коментарі, та ж сама інформація, яку ми тоді отримували виключно із прес-служб, зараз вона не така важлива, тому що відкриті реєстри, є купа інформації, яка тому ж Бігусу дозволяє проводити свої розслідування. Це по-перше. По-друге, тобто, зараз ЗМІ менше залежать від взаємодії з владою, набагато менше. Тоді як взяти хоча б ті ж 2004 і пару років плюс-мінус, тоді навіть не треба було бути розслідувачем або критикувати чи розслідувати якісь конкретні факти. Тоді маркер був інший. Просто ти свій, ти чужий. Якщо ти свій, в тебе запрошення на прес-конференцію, тобі ексклюзивна інформація, тобі доступ, витяги з усіх там джерел, протоколів і таке інше, доступ до тіла, що називається, посадовця, скажімо, інтерв'ю і таке інше. Якщо ти чужий, то це повний ігнор. Тобто повз тебе проходять значущі події за участю інших колег, так? І таке інше, ну, тобто всі ці далі побічні ефекти тільки із-за того, що ти або в плюсі, або в мінусі. Тобто або ти в тому таборі, або ти не в тому. І для цього тобі навіть не обов'язково було про це заявляти, в якому ти таборі. Тебе десь там взяли на карандаш, поставили в лівій колоночці наші, у правій колоночці не наші. От просто за те, що, ну, от нам здається, що от тобі чи твоєму ЗМІ влада не подобається. Не якісь конкретні факти, чи не якась там певна висловлювання, чи дії, чи позиція тієї ж влади. От просто посадовцям здалося, чи наближеним до посадовців, що ні, цей чужий, все, ми його за борт. Я згодна з вами в тому, що сьогодні добувати інформацію завдяки новим технологіям стало легше, і навіть ті ж самі відкриті декларації, ну, які ми мали можливість читати, зараз, наскільки я знаю, вони теж є закритими. Це теж, до речі, Бігус вплинули певною мірою на оцю цифрову декларацію, тому що вони свого часу, ще, здається, в 2013 році, почали що робити? Декларації зображені на папері, відцифровувати. І так назбирали понад 20 тисяч, по-моєму, декларацій. І тоді навіть з ними радились, коли організовували е-декларування, як це краще робити. Там якісь елементи навіть взяли за основу. Ну, тобто, журналіст – це все-таки четверта гілка влади. Правда, так. Я останнім часом кажу не гілка, а тросток. Тому що ми все сук. Сук, да, по версії декого. Да. Ми все менше, так. Як мені здається, як ви правильно сказали, в контакті, і ми в щось інше трансформуємося, як мені здається. Але я про що? А про що я? До речі, повертаючись, це вам здалося, що зоопарк – це щось таке на площі. Ну, поставити зоопарк навіть тоді. Але на той же площі я хочу повернутися, раз ми вже згадали ті події, да? Знову ж таки, порівнювати з тим же Бігусом. Зараз 4 провадження з приводу того, що втручання, там слежка і таке інше, не дивлячись на те, що вони начебто зараз під утисками або заявляють про утиски, але є все-таки провадження, є розслідування. Так, реакція влади згадую, є, вона є. На тій же площі, це третій рік, здається, кінець зима з 2003 на 2004 рік. А на тій же площі, яка зараз Героїв Майдану, так, тоді провладний кандидат провіз, якщо я не помиляюся, «Нік ночі будь пам'янут Кіркорова». Да, був Кіркоров, я не так, пам'ятаю. Так, зібралася купа народу, всі брендовані в синьо-білому, і тільки четверо журналістів, серед яких так була і я, прийшли
не брендовані, скажімо так. І більше того, ну, можливо, це була трохи провокація з нашого боку, де там були елементи помаранчеві. Але так, ненав'язливо. Стояла низка правоохоронців, які, власне, патрулювали, типу, охороняли громадську безпеку. І при вселюдно нас чотирьох скрутили. Ті ж правоохоронці, так, нас чотирьох скрутили. Вірніше, ні, не правоохоронці, я перепрошую, а якісь молодики. Тітушки якісь. Їх потім стали називати тітушками. Так. В 14-му році вони стали старші тітушками. Братія тітушек, скажімо так, чи батьки, чи я не знаю. Підбили рученьки, заломали, почали рвати на нас одяг, тикати. Хлопців потикали обличчям у сніг. Ну, я там ще трохи пручалась, там кричала, що я же дівчинка, що ж ви робите? І все це на очах у того ж ланцюга правоохоронців, яким я кричала, ви що не бачите, що вони роблять? Правоохоронці стоять, ну, і не метрів у п'яти і дивляться на це. Хто відвернувся, хто дивиться. Ну, і, власне кажучи, на цьому все закінчилось. Нас вивели за периметр. Ну, трошки там хлопці носи скривавлені повитирали. Далі була історія така, що, зрозуміло, з цього приводу ми потрапили на прийом з нашої зрозумілої ініціативи, потрапили на прийом до тодішнього очільника УМВС області. Тоді такий був пан Нонік. Угу, я пам'ятаю це прізвище. Так, він там рвав на собі кітель. Так, ми розслідуємо, це неприпустимо. І все, ну, власне кажучи, не закінчилося абсолютно нічим. Тобто, прилюдне побиття за професіональною ознакою, бо при нас були документи, знову ж таки, публічно на очах у поліціянтів, але навіть при цьому не закінчилося нічим. Тоді, звісно, тоді сьогодні ситуація інша, тому що є і публічна реакція, і порушені справи. І вона качнулася, ця ситуація, одразу після того, як Ющенко переміг. Тому що наші касети, я тоді працювала на телеканалі «Стимул», у нас ще були касети тоді, на які ми фільмували підрахунок голосів, в міській раді тоді це було. Пізніше вилучали правоохоронці як доказову базу. Тобто ті самі правоохоронці, які ще позавчора не бачили, як б'ють журналіста з помаранчевим прапорцем, там за кілька місяців почали розслідувати всякі злочини, пов'язані з виборчим процесом. Воно швидко відбулося. Прямо раз і знову ж таки не закінчилося нічим. І справа така була досить резонансна. Одна із найбільш гучних справа з побиттям Геннадія Рибченкова, який був тоді заступником головного редактора «України Центр». Зараз, до речі, він трохи виконує інші задачі, захищає нашу батьківщину. До речі, це не інші, це ті самі задачі. Тільки... Що теж цікаво, коли тоді журналісти доводили і про європейську позицію, і відстоювали, знову ж таки, вектор наш руху до Європи, але словом, мабуть, ми не змогли переконати людей, і тепер багато хто із наших колег, і у тому числі із Кропивницької, з Кіровоградської області наших колег-чоловіків захищають, ті самі цінності, але так, вже зі зброєю. Ви зараз тільки що розвинули мою думку. Він робить рівно те саме, що робив тоді, тільки тоді він робив це за допомогою клавіатури і ручки, а зараз він це робить за допомогою навіть інших тоді, коли, інструментів. Так, і досі той шрам на обличчі він носить з того побуття, і було розслідування все. І наскільки я знаю, що слідчий, зрештою слідчий, який вів його справу, вкоротив собі вік. Оу. Так, так. Вкоротив собі віку. Така була досить теж не дуже приємна історія. Ну, справу замяли і, власне, все. Резюмуючи, все-таки журналіст – це особлива професія. І я таки стою на тому, що ну, треба пам'ятати, що ти журналіст, і пам'ятати, що ти можеш бути під прицілом уваги різних там груп людей, особливо, якщо ти журналіст-розслідувач. Ну, тобто, я до того все-таки, що перша моя реакція, ну, блін, на що ви оте все робили? Ти маєш на увазі, вона щоб все... не порпились у твоїй брудній білизні, вона про всяк випадок має бути чистою. Чистою, да.
все-таки має бути чистою. Це вже питання якоїсь там внутрішньої етики. Хоча паркуюсь я дуже по-різному. Я хотів сказати, що кожна людина-журналіст має право, щоб просто треба про це пам'ятати. Шафі був скелет свій. Про це пам'ятати, якщо ти хочеш, якщо ти претендуєш на того, хто несе світло, то все-таки старатися, щоб світло було чистеньким. Я так думаю. І головне, що була реакція влади, аби ми не повернулись до... Ти згадала касетні скандали, а у мене в голові касетні скандали 2000-ні. Онгадзе. І це просто... Це шок якийсь. Щоб такого не було. Аби ми побачили, що влада щось робить. Або ми побачимо, що влада нічого не робить, або побачимо фігурантів. Другий варіант кращий. Да. Будемо чекати розвитку подій, слідкувати за ним. І тримати білизну чистою. Наскільки це можливо, бо як ми вирішили, що ми всі люди. Да. Я дякую за розмову. Переконана, що ми будемо зустрічатися, якщо, звісно, і ви так захочете в цій студії знову. А ми будемо продовжувати з Олексієм далі, обговорювати інші події. Зокрема, я би хотіла сьогодні поговорити про... Гарного ефіру. Спасибі. Про 80... Бережіть себе. 80-річний ювілей Анатолія Єгоровича Короткова. Ти знімав? Я там був, захід. Ти знаєш. До речі, які твої враження від самого заходу? Цікаво ще, знаєш, чому почути саме твої враження, бо ти все-таки... Прийшов і нікого там не знав. Так, і все-таки ти скільки, півтора року в Кропивницькому мешкаєш? Трошки більше, так. І коли ти все-таки дивишся зі сторони трошки, мені цікаво побачити і почути саме твої враження, бо ми апріорі там за замовчуванням, знаєш, любимо і поважаємо цю людину і багатьох, хто там був присутній. Слухай, все було, знаєш, свято-свято, танці, співали, звичайно, представники ОВА, міськради, квіти, все так, знаєш, було стандартно, але тепло. Що мене... По-чесному було? Я маю на увазі, що... Я знаю ці заходи, 100-500 раз я там бувала, знімала, коли оце, ми вам вручаємо. Ти відчував момент, якщо це по-чесному? Хотів сказати, коли це відчув, і чому ми з оператором там були до кінця. Тому що подарувала пісню ювіляру пані Антоніна... Пока-пока. Антоніна Червінська, яка мене просто вразила. Я просто стояв, я тільки що не плакав. Тому що, знаєш, всі бажали щастя, здоров'я, наснаги, будьте з нами... А вона пригадала, що вони переживали разом. І вона бажала, звичайно, зичила добра, але коли вона почала пригадувати ці теплі моменти, це просто було неймовірно. А потім вона ще взяла вірші, заспівала пісню подружжю. Це просто було «Калинова любов», наскільки я пам'ятаю. Боже, це було так Попова, красиво. Попова, на вірші Попова. Да, це неймовірно. І там вона десь збивалась, десь там мікрофон плавав. І я сказав собі, так, синхрон її точно в мене буде, тому що вона розказала, що це за пісня, що за музика, що за слова, тому що це було просто неймовірно. І потім, коли ми стояли в кулуарах, і вона розказала, і чому до тебе підійшов, сказав, що я хочу зробити, це ж народна, народна артистка. Якщо згодиться, ми обов'язково це зробимо. Ніна Матвієнка, вони були разом на сцені, це просто неймовірно. Да, це такий рівень. От це те, власне, про що я хотіла, в якому ракурсі подивитися на цю подію. Пані Червінська, Коротков, Микола Олексійович Сухомлин. Мабуть, тобі доводилось вже брати в нього інтерв'ю, можливо, ще ні. Це людина, яка кілька разів поспіль очолювала обласну раду в нас. Це люди, що от нашій державі 30 років, вони увесь цей час її формували і будували. Зараз більшість із них вже більше займається родиною, відпочиває. Це люди поважного віку більше. І от у мене питання кожного разу, коли ми проважаємо когось на відпочинок, або заслужений, мать вас, на там пенсію. На пенсію, так. Коли кажу. Людину там міняють на посаді, бо вона вже досягла там віку, який ускладнює її роботу. Я думаю, чи ми за ці 30 років підготували пласт фахівців, які зможуть далі бути такими ж потужними і розвивати регіон і державу в цілому?
Я думаю, знаєш, в будь-якій сфері, я працював і на заводі теж, да? Я тобі можу сказати, що це так плавно виходить. От ми бачимо, я брав інтерв'ю, наприклад, коли людина на пенсії, вона до неї прив'язують фахівця молодого, який ще нічого не знає, крім того, що написано там в книзі, да, в довідниках. І це так плавно виходить, що, ну, ми не бачимо цього. Uh-huh. Наприклад, я брав інтерв'ю у, зараз, щоб згадати, у Єгора Похиленка. Так, було, да. Хочу сказати, що там навіть він ще не каже, а по очах видно, що це профі. І я теж ходив на танці і знаю, що це таке за справа. І він так розказує, і він каже, що у мене було два шляхи. Чому він так сказав, я не знаю, але чи кудись там місця не столь віддалені, як то кажуть, да? Або на танці. А, навіть настільки вилка була широка. Да, ну, можливо, не саме туди, але два варіанти. Угу. Чи танці, чи щось інше. Угу. І це настільки читається, що от ми кажемо, хто буде далі. Можливо, він. Можливо, ще хтось. Тому що це такий, знаєш, процес, як ми казали, що от засидівся на місці вже, ну коли вже, дорогу молодим, а це так все органічно відбувається, тобто такого нема, що нікого нема, і тут оп, хтось стає. А в мене ще, знаєш, яка ідея з'являється, що тепер відповідальний дорослий – це ти. Ну тобто, коли ти спостерігаєш, як покоління змінюється, ти усвідомлюєш, що тобі вже не 25. Коли що... твої бабусі і прабабусі ще живі, ти думаєш, ще щось є. А тепер уже ти відповідальний дорослий. Коли в твоєму підрозділі є юнаки і дівчата, яким по 19, як ти колись приходила на телебачення в такому ж віці. І тепер ти маєш їм щось передати, вкласти. І тепер ти та відповідальна людина, яка має формувати. От ще там тягар відповідальності я відчуваю на собі в такі моменти. А Люша, це ще, знаєш, чому класно? Тому що різні часи, і різні інструменти, наприклад, зараз діджиталізація – це там неймовірна штука, де ми можемо черпати і нахнення, і інформацію, і так далі. Ну, як ти сказав, хто да. може, а новий хто так час, собі. Новий час, нові люди, і вони підлаштовуються, да. Тому це органічно. Да. В зв'язку з тим, що ми з тобою відповідальні дорослі, я тобі дякую за розмову сьогодні, і будемо працювати над наступним випуском, я так гадаю. Вже працюємо. Вже працюємо. Вже в голові якісь ідеї. І будемо чекати на фідбек від наших глядачів, так? Так. Лайки, коментарі і так далі. Ну, це важливо для Ютубу, тому що я бачу, ми працюємо, робимо сюжети, а якийсь є тіньовий Ютуб, який без коментарів сюжети задовгає. А ти часто заглядаєш, скільки у нас в Ютубі вже підписників? Бо я сьогодні починаю. Сьогодні ні. Ну то що, до наступних зустрічей. 11,4 тисячі. Це да. остання цифра. Це дуже непогано. Сподіваюсь, з нашою програмою буде ще краще. CBN. Все, дякую тобі. Повзу. Пока-пока.